Заняття з майстер-класу в дошкільному навчальному закладі «Золота рибка» пройшли під назвою «Українська народна іграшка як засіб морально-етичного виховання дітей дошкільного віку». З метою і завданнями зустрічі ознайомила учасників методист районно-методичного кабінету з дошкільної освіти Світлана Кондренко. Розвагу великодній передзвін для дітей другої молодшої групи запропонувала до уваги колег керівник майстер-класу, вихователь вищої категорії, вихователь-методист Оксана Цива. Всі поринули у великодні традиції та беззаперечно захоплювалися як педагогічним талантом, так і маленькими талановитими вихованцями молодшої групи. Далі майстер-клас присвятили темі творчої діяльності вихователя в ознайомленні дошкільників з народною іграшкою, в рамках чого відбулася презентація досвіду роботи учасників майстер-класу. Обміном досвідом використання народної іграшки в організації освітньої роботи з дошкільниками ділилися виконуючи вправу «Ваза цікавих думок». Зворотний зв'язок мала вправа «Сонячна карусель». Підсумовуючи зустріч, озвучили рекомендації педагогу щодо ознайомлення дошкільників із народними іграшками. Як зазначила Оксана Циба, одне із завдань дошкільній педагогіці – це виховання потреби берегти свій рід, свій родовід, пам'ять про нього, бо ж з історії родоводу починається історія рідного народу. Народна мудрість, щоб увійшло до голови, має пройти через душу, образно передає головний шлях патріотичного та інтернаціонального виховання. Запам'ятовування та усвідомлення матеріалу буде ефективним, коли дитина отримає уявлення шляхом чуттєвого сприйняття. Українській народній іграшці відведено важливе місце у виховному процесі сучасних дошкільних закладів, бо вона має велике значення у всебічному вихованні дітей дошкільного віку. Вона має пізнавальну цінність для дитини, відображає явище реального світу в доступних їй формах. Народна іграшка несе в собі інформацію, є естетичною і втілює оригінальну ідею. Використання її у дитячому садку, сім'ї збагачує, урізноманітнює ігрову діяльність дітей, розширює сферу пізнання світу і свого народу, розвиває традиційні для національної культури навички. Дитина сприймає народну іграшку і як витвір мистецтва, що сприяє її духовному збагаченню. Неоціненна роль в ознайомленні дітей з творами народного мистецтва належить народній іграшці. Це іграшки керамічні, дерев'яні, із соснових шишок, із сиру та тіста. Народна іграшка ненав'язливо, без зайвого дидактизму розкриває дитині світ, активізує творчі можливості. Оволодіваючи мистецтвом, народними ремеслами діти засвоюють духовність, ідейність, моральність, естетику рідного народу. Знайомство дошкільників з народною іграшкою потрібно реалізовувати не тільки на заняттях з усіх розділів програми. Особливої уваги потребує організація змістовної діяльності дітей поза заняттями. Адже саме у грі, спостереженнях, в самостійній художній діяльності в основному засвоюється визначене програмою. Оксана Юріївна підкреслила, що процес формування національної свідомості дітей дошкільного віку буде ефективним при забезпеченні наступних умов. Підбір українських народних іграшок, доступних для сприймання та відтворення дітьми дошкільного віку. Використання в освітньо-виховному процесі необхідного та доступного обсягу систематизованої інформації щодо української фольклорної ляльки. Оволодіння дітьми традиційними прийомами створення та оздоблення українських народних іграшок. Організація процесу самостійного виготовлення дітьми іграшок за традиціями українського народу. Активне використання української народної іграшки у всіх вікових групах. Створення міні-музеїв. Організація виставок, постійне поповнення розвиваючого середовища різними експонатами. Таким чином, українська народна іграшка, як засіб навчання і виховання, займає особливе місце у світі дитинства. Метафоричність, образність іграшки роблять її універсальним засобом соціальної адаптації на певному етапі розвитку людини, передачі, засвоєння та творчого відтворення матеріальної та духовної культури народу.